Це ж все одна частина російського плану. 12 мільйонів доларів Онищенко заявив про те, що він витрачав на дискредитацію персонально мене і мого уряду. Про російські ЗМІ, які є в Україні, до сьогоднішнього дня далі дискредитують і Народний фронт, і мене особисто. Російська Федерація не може простити те, що мною було прийнято рішення про подачу позову до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. Мною було прийнято рішення про подачу позову до Стокгольмського суду проти російського «Газпрома». Мною було прийнято рішення про прийняття закону України про санкції. І президент потім відповідно ввів санкції проти росіян. І міжнародна позиція як на посаді прем'єр-міністра країни, так і зараз на посаді вже лідера політичної партії залишається дуже чітка – проукраїнська і антиросійська.